Чи зупинить Зеленський війну на Донбасі? Скільки проіснує зелений парламент? Та що буде з землею та гривнею? Головні питання 2020 року. Кличте священиків, заказуйте парастас. Парламентаризму в Україні при зеленій владі не існує. Одні з перших прогнозів на майбутній рік в прямому ефірі від тих, хто визначає курс країни. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу «Говорить Великий Львів». Головний розмовний майданчик Західної України. Попри монобільшість Зеленського, отакої одностайності у Верховній Раді немає, зеленого катку немає. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 26 грудня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.